Після 2,5 місяців карантину бізнес потроху починає оживати. Все завдяки першим крокам підтримки у межах затвердженої антикризової програми «Вінничани важливі». Певен заступник мера Андрій Очеретний. На підтвердження наводить статистику. В квітні було 22 юридичних, 88 фізичних суб'єктів господарювання і 129 припинили свою діяльність. А вже в травні 43 створених юридичних і 221 фізична особа. І припинили 194. Ось цей результат, який показує, що суб'єкти господарювання активізувалися і бізнес певним чином почав рухатися вже в напрямку активності. Для підприємців антикризова програма як рятівний жилет. Малий та середній бізнес ще не щодня звертається до податкової служби, аби переконатися, що нульова ставка єдиного податку і звільнення від ще чималого числа стягнень – правда. І по єдиному податку, і по податку на землю, і по сервітутному користуванню нас нарікань на даний момент не надходило. Активності є, люди йдуть. Наскільки економіка міста відновиться після коронакризи, суттєво впливає і ситуація з індустріальним парком. На нього цьогоріч покладають великі надії. Адже це – нові робочі місця для вінничан, збільшення доходів до бюджету та підвищення інвестиційної привабливості Вінниці загалом. Наразі всі інвестори, з якими міська рада підписала меморандуми, готові будувати свої заводи. Щоправда, після закінчення карантину. Це такі підприємства, як ХЕД, це друга черга заводу Green Cool, також це Укрекспортпостач, це завод по виробництву ліцитину, а також завод Тісес, українські інвестиції, виробництво будівельних блоків. Для функціонування заводів на території Вінницького індустріального парку потрібна розвинута інфраструктура, тож на карантині часу не гаяли. Вже завершені роботи по влаштуванню лінії електропередачі, це 2,5 кілометрів та трансформаторна підстанція на 10 кВт. Також прокладено 7 мереж водопроводу і каналізації по Немирівському шосе. Продовжуються роботи по дорогам по вулиці Проектній та роботи з облаштування тротуарів та велодоріжок. І фактично ми вже 70% зробили, зараз влаштовуємо зовнішнє освітлення. І я думаю, що ми однозначно повинні в цьому відношенні підтримати бізнес для того, щоб він міг більше сконцентрувати свою увагу на інвестиції безпосередньо для створення робочих місць. Катерина Зулінська, Євген Кришталь, новини, телеканал Віта.